Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні, 16 листопада, день пам'яті Соломії Крушельницької. Цей день традиційно ми зранку є на літургії за опоки, звичайно, що покладаємо квіти на могилі. І сьогодні маємо дуже приємну нагоду вітати в нас гостей з Польщі, які самі проявили бажання виступити у домі Соломії Крушельницької. Цьогорічні наші вшанування пам'яті розтягнулися на кілька днів, тому що сьогодні це тільки початок. Концерт розпочинає тривалу роботу, тому що від завтра з 10-ї години в нашому музеї починає свою роботу друга всеукраїнська наукова конференція «Меморіальні музеї сьогодні». Вона триватиме 2 дні. Ми дуже раді, що відгукнулося багато наших колег з різних міст України. Соломія Крушельницька прожила багате, змістовне, насичене життя. Сьогодні вона дивиться на нас з цього портрету, надихає, підказує, десь повчає. Кожної секунди ми відчуваємо її покровительство, ми відчуваємо її допомогу, десь навіть якісь поради. Дуже часто у нас звучить така фраза «Це допомогла Соломія». Дійсно, в цьому музеї все дихає її постаттю. Не тільки це є речі, але й також те нетлінне, що не зникає, це є голос. Наш найголовніший експонат музею – це є голос Соломії Крушельницької. Соломія мала учнів, їх було небагато, але серед тих учнів є вже учні учнів і вже, сказати, внуки, правнуки її учнів. Ми тішимося, що вони приходять до нашого музею. Це є Марія Байко, яка є ученицею Одарки Бандрівської. Одарка Бандрівська – учениця Соломії Крушельницької. Тамара Діда, бачимо тут портрет, яка вже приводить своїх студентів. І кожного року у день народження, у день пам'яті звучить музика. Звичайно, це в першу чергу твори з репертуару Соломії Крушельницької, а також вокальні твори з різних куточків світу музики, яку виконувала Соломія Крушельницька. Знаємо, що вона знала 8 мов, володіла ними і також співала. Вважала, що кожен композитор думає певною мовою, тому вокальні твори треба виконувати мовами оригіналу. У 48-річному віці вона покидає оперну кар'єру і присвячує себе концертній діяльності. Власне, тоді вона мала втілити цей принцип життя і підготувала велику концертну програму, яка називалася «Пісні усіх націй». І співала українською, польською, російською, французькою, італійською, іспанською, англійською. Всі рецензенти відзначали її відчуття мови, наскільки вона, як музикант, відчувала кожну мову, кожну культуру. Навіть маленькі мініатюри Соломія створювала цілу картину, проживала кожен твір. В сьогоднішньому концерті прозвучать як твори з репертуару Соломії Крушельницької, так і українські прем'єри, композитори, які мали відношення і до Львова в тому числі. І тепер декілька слів про наших виконавців. Коли я прочитала їхні біографії, мені захотілося, щоб ви познайомилися з ними ближче, детальніше. Тому вони є видруковані на цих листочках. Якби захочете після концерту, прочитайте, бо це дійсно не пересічні люди. Отже, сьогодні нашими гостями є Олександра Бубіч, сопрано, Роберт Мойса, тенор і Агнєшка Шульц-Бжиська. Всі ці співаки, музиканти зараз працюють у Лодзі, у Академії музичній, і вони провадять активну і педагогічну, і виконавську діяльність. Цікаво, що в якийсь час вони були солістами опер, в першу чергу камерної опери. Концертують по різних країнах світу. Це і Європа, це і Азія, це Японія, і Китай, і Америка, і Чилі, і Аргентина. Люди, які проводять не лише професійну діяльність, але і велику просвітницьку діяльність. І про кожного з них можна багато
сказати гарних речей. Але сьогодні не їхній авторський концерт. Сьогодні вони дарують своє мистецтво в пам'ять великої артистки. І розпочинає наш концерт пісня «Сольвейг», яка була у репертуарі Соломії Кошельницької. Якщо ми згадаємо перший запис, який був здійснений у Варшаві в 1902 році, то серед творів і була пісня «Сольвейг» з музики до драми Ібсена Квіга, і Соломія виконувала її польською мовою. Чесно кажучи, я не запиталася, чи буде норвезькою, чи польською, ми зараз почуємо. І польською. Якраз так, як це було більше 100 років тому. Отже, ми запрошуємо Олександру Бубіч і Агнєшку Шульц-Вжиску. Thank you.
1893 році до Мілану Соломія Крушеницька захоплюється музикою Ріхарда Вагнера. Одному з листів до Михайла Павлика вона писала: «Недавно була наочним свідком, як італійці запротестували оперу Вагнерову. Після мене, тобто на мою думку, ця опера хіба літ за 100 буде зрозуміла італійцям, тому що ця музика промовляє не лише до серця, але й до розуму». Соломія розуміла, що італійської вокальної школи їй мало, і вона їде до Відня, щоб під керівництвом професора Йозефа Гінцбахера вивчати опери Вагнера. Її перша і улюблена роль – це Ельза в опері Лоенгрін. 25 років ця роль була в репертуарі Соломії Крушеницької. Сьогодні ми послухаємо арію Лоенгріна з опери Вагнера. Виконує Роберт Мойса. Seine heilige Kraft entwendet.
Meine Frau, mein Parzival, trägt seine Krone. Zwei Ritter ich, Blut grün genannt. Сезони Соломія Кушеницька, примадонна варшавської сцени. З 1898 по 1902 роки. В цей час в її репертуарі було близько 30 опер, але, звичайно, варшавська публіка найбільше її любила в операх Станіслава Монюшка, Галька і Графиня. Рецензенти відзначали, наскільки був виразним драматичний талант Соломії Кушеницької, що вона один вечір могла бути пихатою світською левицею, а в іншій – покривдженою сільською дівчиною. Сьогодні прозвучать якраз арії з цих двох опер. Арія Еви з опери Станіслава Монюшка «Графиня» виконує Олександра Бубич. Mi basta, mi basta.
Станіслав Монюшко, арія Йонтика з опери «Галька». Thank you.
гастрольні виступи у Варшаві Соломія Крушельницька завершувала оперою «Верді бал маскарад». Це було в останні дні грудня 1902 року. Напевно, виступаючи в цій опері, вона ще не знала, що в Білій помер її батько. Людина, яка її найбільше розуміла з усієї родини, напевно. Пізніше Соломія Крушельницька, щоб якось віддати хоча б частинку цього тепла, цієї уваги, яку батько їй дарував протягом життя, вона замовила в Італії з найдорожчого білого карарського мармуру на могильний пам'ятник. На сільському цвинтарі красується велична жіноча постать, а на камені написано «Найлучшому батькові, найлучшому мужові, честь його розуму, його серцю». Зараз прозвучить арія Оскара з опери «Верді бал маскарад». Виконує Олександра Бубіч. Композиторів, які рідко виконуються, як в Польщі, тим більше вони не так відомі є в Україні. І сьогодні ми почуємо з вами декілька творів Юзефа Венявського. Юзеф Венявський – композитор-піаніст, рідний брат Генріка Венявського. Зараз звучить полонез опус 13. Thank you.
Фалія, перша пісня з циклу «Сім популярних іспанських пісень». Виконує Олександра Бубна. Італійського композитора Гаетано Доніцетті, фаворитка, роль Леонори. Зараз ми послухаємо камерну арію Гаетано Доніцетті у виконанні Роберта Мойса.
у виконанні пані Агнєшки Шульпчинської прозвучить мазурка Йозефа Венявського. Thank you.
звучать два твори колишнього львів'янина, який народився у Львові. І ми його знаємо як Андрій Нікодимович. Ну, тепер вже, напевно, всі кличуть Анджій Нікодимович. Творча доля, життєва доля була досить драматичною для цього композитора, який володів сучасною технікою, який, очевидно, що розвивав українську музику шляхом модернізації, шляхом освоєння найновіших композиторських технік, але склалося так, що він змушений був покинути Львів саме через політичні погляди, через свої патріотичні погляди і переїхати до Польщі. Зараз прозвучать дві пісні із циклу Анджія Нікодимовича по залишені пісеньки. Це є «А коли втнемо Краков'яка» і перша прозвучить «Позбирані пір'їнки». Виконує Олександра Фомич. Улюблена серенада Шуберта виконує Агнєшка, грає. Ребят. Так, але ви тут є. Олександра Бубіч і Роберт Мойса. Прошу. Thank you.
Чудесний концерт «День пам'яті Соломії Крушельницької». Хочу вам нагадати, що це була ініціатива, власне, я вам скажу так, наших друзів, от, артистів, і нам це дуже приємно. І дуже вам дякуємо, і ми сподіваємося на наступну співпрацю. Дуже-дуже дякую вам. У нас вийшов новий календар, скажемо всім, даруємо нашим артистам на наступний рік. Прошу, ви можете також придбати, отримати календар. Дякую.